Увага! Про це йдеться в повідомленні Кабінету міністрів України спільно з Європейськими центрами профілактики та контролю захворювань. Громадяни. Тривога обмеженості. З моменту першого випадку, про який повідомлялося на польсько-українському кордоні, жертви ліміналізму були помічені, як нападали на людей у Києві та Львові, завдаючи серйозних пошкоджень деяким будівлям, торговим центрам і боулінгу. Причиною цього є сон тривалістю більше 40 хвилин. Зійде з розуму, якщо спати більше 40 хвилин. Президент Володимир Зеленський у зв'язку з нападами на невільників у Києві та Львові розпорядився негайно заборонити рух транспорту, щоб захистити населення цих областей. Ці області заборонять проїзд на транспорті до Київської та Львівської областей, а всі країни одразу будуть у Черкаській, Чернігівській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Сумській, Вінницькій та Запорізькій областях. Усім мешканцям Чернівецької, Хмельницької, Київської, Львівської, Рівненської, Тернопільської, Волинської, Закарпатської та Житомирської областей наказано вжити заходів щодо припинення нападу на людей з боку ліміналіту, не спати більше 40 хвилин. Тримайтеся подалі від жертви лімінальної мрії. Ситуація лімінальності зруйнувала Ірландію, оскільки виникла масова паніка. Італія має глобальну заборону на подорожі, щоб припинити напади на людей з боку жертв лімінальності. Президент Зеленський і його чиновники в Кабінеті міністрів переїдуть до Дніпра, а Київ залишиться столицею країни. Ми повинні боротися з жертвами лімінальних мрій, використовуючи Національну гвардію, поліцію та Збройні сили, і разом переможемо. Дякуємо за співпрацю. Слава Україні! Varning! Sverige har nästan fallit. Detta meddelande har getts tillstånd för utgivning av regeringen. Kriminalitetsoffer är 76%. Regeringen har nästan fallit, och Sverige kan upphöra att existera. Kriminalitet händer när du går in i en dröm, så 90 minuter. När du vaknar börjar du känna dig galen, deprimerad, suicidal, eller kanske alla tre. Kriminalitet har nu kommit in i Ukraina och Italien, vilket har utfärdat reseförbud, samtidigt som Irland förstörts. Stockholm är i kaos, och kungen saknas. ECDC har tagit reda på problemet och kommer att göra en plan för att hjälpa till med USA om 2 dagar. För nu, sök skydd och försök sova i